Стараману громене сфарабаду глайсен, алілуя, ава отче, алілуя, амінь, амінь. Народ мій, багато я возвіщав і говорив до сердець ваших, а нині кажу амінь, парамен. Став знак на косяках серця дома свого, ава отче. Бо йде губитель, щоб губити младенців, амен, парамен, ава отче. І великий ворог постав на насліддя, рабаду стоменес, ава отче. І щоб ти не томився в домах своїх, амінь, парамен, нині взивай, ава отче. Призиваючи власть мою, рабаду скіпетр, ава отче. Щоб я був охраною, оградою, арфа раманусо. Як потрібно винести все закляте з домів, ава отче. Винести негодні гардероби, рабаду стоменес, ава отче. Від яких другі дивляться і стонуть, і ти робися соб. Блазном, амінь, парамен. Храм хай буде свят, амінь, парамен. Бо я перебуваю в ньому, краману скіпіте. Діти, ви не в невєдінні, амінь, парамен. Для чого роздражаєте мене, приходите перед лице, а потім плачете, амінь, парамен. Я, Господь, являю ще милість, і не раз, і не два, но знай, народ, амінь, парамен. Коли виливається мій гнів, спину нема. Раману стоменес, ава отче. І тому, ава отче, прийди великий і страх переді мною, ава отче. Зрозумій, що я тебе держу як захист, амінь, парамен, для того, щоб ти показав красоту, силу і славу мою, ава отче. Наберися терпіння, все так не буде. Времена будуть мінятися, амінь, парамен. Но знай, що такого времені, як було, не буде, і не чекай його, рабаду скеменес, ава отче. Знімай це вретіще печалі, ходи в праздничних одежах і благодари ім'я, бо наближає це день викуплення, ава отче. Невіста готовиться до переселення, рабаду скіпетр. Многі будуть взяти з землі, рабаду скіменес, ава отче. О, випробування постигнуть великі, будуть огняні пічі для многих, рабаду скіменес, ава отче. О, як многі зап'ятнали руки свої, ава отче, і не можуть їх підняти в небо, рабаду стоменес. І тому проходить велике томління, ава отче. Живий Господь, афарамен скіпітер, він наблюдаючий за всім. І нині ще каже, а отче, народ, покайся, зближся, бо ти знаєш, як творити добро. Амінь, амінь, амінь. Ура, баду, рабаду, рабаду, прайсен, фарабіди,